Каждый раз, кіди Польська, обуйга народов. І не тільки обуйга народов, Польська, а в агулі. Польська отшимивала прубе, можливость, регенційноші, справіння, жондзення своєї владзе, свого жонду. Отшимивала владзе, а кожна владза от Бога, як ми віємо по Біблії, принаймні, то через якийсь час, через свою погарду, через свої помилки, вона втратила не тільки жонд і владзе, а втратила польському через розбори, бо не потрафила жондіч, не здала екзамен, тест перед Богом, всехмогонцем. І для того, щоб Польська застала ще польським, як можна длужей, то обов'язок кожного християнина допомоц, щоб край проходив профілактика і тест на погарди, пихи, щоб потім той край Бог не карав, а щоб той край тривав не в розбірах, а в обшарах свого панства, пропольського, прохристианського. І так і нарації життєві, то тільки приклад практикуючого християнства. Не співів, не спектакулярних шоу в костьолах і в телевізії, а практика, робота, праця з правдом, з логіком і сумінням, чоловічим, нашим музгім душом християнським. Щоб вона тільки взростала, тим самим Бог бачив на то і давав многі літа, веле-веле лят, просперті, бенефішала і витвала ще тему краю. І зараз, власне, вже сам час запрашач тих уходців, родини, дітяки, тато, мама, родини, уходців, які в Сирії утерпіли. Запрашать, а не мовить, так, ми тут все для вас, ми свінчі, приготували, мачі тут наші, бо бачите, я це, ми свінчі, курди, хойні і решта. А запрашать, сам час, поки схитина мові не, для того, welcome, уходьте до нас, до Польщі, до України в агулі нехцем, ну і до Польщі, власне, вже нехцем, але то не повод, кшичать полякам, що вони нехцем до нас. І потім, коли приїдем те нещасне пара тисяч уходців, поляці можуть заінсталювати, як вони інсталюють бочанів, обсервувати, оглядати, як вони мешкають, чи не робимо там у себе, там, не витважаємо бомби, не в інтернеті не шукаємо, як зробить бомби, не шахіда, паси шахіда на себе не вішаємо. Ну і так, о 4 ранку, спі, чи щось там пошить до лаженьки, а йому там пім, сирена такий, алярм, подійч до камери, так, як називається, номер 3005, я єстим Абду, Абдула, Абду, Абду, бля, блю, лю, лю. О, смеє доложить, що я йде до лаженьки. Так, а йому оператор, так, до лаженьки, а ну багаж, нах, нах, ніц не мам. Добре, до лаженьки і врацай до жони, тільки ніц не вкладай тій жоні своє. Так, єстим, дженьки, дженьки, боже, о вілький поляк, дженьки, врацам так до жони. Так теж не можна. Власне же поляці зараз можуть завдячати, тільки Австрії. Не жадним там венграм, бо смішно, ранг не соответствує, не пасує ранг, то були в часи Зв'язку Радянського капіталісти, тягнули там всі соціалістичний лагер, тягнули, і зараз тільки через Австрію Польща може лічити на якесь там окроцення тих санкцій, що в собі. Єдине же, треба вибирати собі емігрантів, як мові, як до війська.
самому ехать, выбирать себе нормальные тесты робить людям, бачить, что это за люди, справдзать, как только можно. Брать родины, не 90-летние родины, а нормальные родины. Який факт мы не имеем, решта-решта, справдзать. Бо, я ж говорю, гдиби не Австрия, сейчас уже Польска давно была под санкциями, как выкрученец. А может, как и преступство против духу милости, духу вражливости. Сейчас пропаганда и левацкая, и не только бендом европейская. Тен, кто жонди, сори, витважать и робить такие гибридовым информационным войны против Польски również теж, на жалощи, на окрученстве сердц поляков, же они отмовляем приемче тих несчастных сирийчиков, крещан, уходцев. Хотя же я и говорю, что это не так вина того самого ПИС, бо ну то крещане, то католицы и старые, и молодые, они имеют сердце и якомусь хенч далеко где-то там, треба им выкопать и поднесть на свят денный, том вражливость до своих братьев сирийских крещан. Але всем тем перешкоджаем и шантажуем, страшим, чи расисты, псевдонародовцы и ружный такий поганский гмах польский, нестета. Мови же, треба левакам заянщим не ПИС, а тими, ким треба, тим эндецким всем. Нех они и терас покажем, когда уж до влади дотарли трохи, нех терас покажем свой тваж. А они там защедли, ущедли еще он там, где-то в кончике. И всем накрынцаем, как у масонерия, нібы намагаемся жондить всем. Нех терас покажем их правдивое антипилсудское обличие. И не вим пшот ким поляцы и писовцы хцом усправедливить чем дойщ, як до кщенца, до пробоща на мотлитвы чи на споведь. До кого? До ОНРовцев, до НДЦ, которая хчала, хце пшес такі окломионцы, ошукивчи методи маніпуляційні, на нібито на жалощі против українців, діловая мені таким способом, а самі от жира, от тлушу ще щекли. От такого тлушу, вже попросту, ну, жрич владзе, пінензе. А християни не хче здехнув би були где. Ну як ото політика, як ото Польська, як ото імперіум, як ото мацарство. Ну то смішні, отим навіть мислять, не то що мовить, гадач. Же таком польском Бог зробе і в обличчі християнським. Така Польська християнська не може бути. Така Польська може бути тільки дикуска, мумбаюмбовська, десь між Африком і Полудньовим Америком, в тих бандах наркоторговців, наркохандляжу. Опам'ятайте ще, люди, поляці, отим вам на цьодень мові, але так абстракційні, ваші пробожчі в костьолах, але то не абстракція, то життя, то ваше суміння, ваш гжех, ваше кламство. З которым вы предстанете, пред ким? Пред сондом Шехмагонцего. И он пове, а, слухал закламывання, ха, а сам мишлял, что ты уж швинтый. Не, так не бенджи. Бенджи по-инему. Бенджи так, как мове Шехмагонцы. А он мове, не клам, мов правда, пач в Библии. Не поддавайся на провокации, не поддавайся на билицо, на мют, на пехе, погарды, владзе, то все говно,
не поддавайся на то, бонч хрещанином і поляким рівніш. Так це полякам за свій ойнеровський, ендецький, егоцентризм, егоїстичний тільки псевдонаціоналізм, о котором та ендеція цілий час оглаша, могом в Європі на засадах справедливості запропонувати таким Вісле 2 на засадах польської моноетнічності, о которой поляці всюди в світі і у себе, переважно у себе в панстві, в Польщі оглашаємо, що вони моноетнічний народ, а самі мільйонами виїжджаємо на заробітки, до праці всюди в світі, більше до розвинутих капіталістичних європейських країв. І одразу та моноетнічність там десь ще зніка. Для того, щоб поляці удовольнили самі собі, вони можуть вручити до краю з Європи, як європейчиці можуть запропонувати, замість поляків взяти українців, люб християнських сирійчиків, решта терористичного ружного хуаму, мотлоху, вижучить з Європи. І бенджі як тось там. І поляці, коли виїжджали в свої часи, в 70-те літа, як рівніш і зі Зв'язку Радянського, то оглашали вже, як ви нас не приймете тут, на наступний день приїдемо тут на російських човгах, і вас тут всіх. Бо ми, курда, виграли війни, ми сам великі потенга Варшавський уклад. Як це ви нас не знищите, ми вас човгами приїдемо. Так що давайте нам еміграцію, давайте нам форси, давайте нам майонтки, всіх нам давайте. А вальчить, що у нас буде там солідарність, не ми. Бо ми такі це моноетнічники, приїхали, щоб щось... Зиск на той моноетнічності заробить. То ж прикрінцення всілякій логіки, як і в католіцизмі, оголошаємо, що вони спільний християнський народ, а як почимо, то жодної спільності, тільки християнський народ, але з моноетнічним укладом, егоцентричним, егоїстичним, який навіть не може взяти до себе пару тисяченців. Хорор якийсь. Так що в Європі теж глупих вже давно нема. Вони бачать, як Росія проводить гібридовим інформаційним війни, решта кривавим війни на фронті. І ніч ще не діє. Світ не багато ще реагує на то. І сама Європа теж. І вони бачать на там таком реакцію. І можуть зробити такий лайт Вісла 2. Як на засадах таких самих, як і українці в Польщі працюємо, що тут треба 200 дольців виложити, щоб зробити якомусь там робочим візи. Потім знайдувати, чим в Польщі за рік, тільки півроку з них полова того терміну тільки працюєш. Ну, це ж якісь такі засади. Власне же Польська в НАТО, Польська в Унії Європейської не можна так зробити. Але Польська і не вальше, а українці вальшом. І віддаємо своєм крев і життя. Причев наєшся окупанта таким самим, як зробив Смоленськ, таким самим, як посткомуністичним, ВОСи, решта. І чому би і не зробити поляком тим, які прагнуть бути своєю, коле, своїм коле моноетнічним, зробиш, ну, хочеться, прошу дуже, попрацюєче, а у відерзейн, цуїк, нах, полон. Додому, до своєї моноетнічності, там розвіяючи, будуючи своїм потенжним, як япончиці, як ми, німці, економіки. Чому ні? Так, засада справедливості і моральної, збірової відповідальності. Духовної теж.
również. Przytworstwo, przekręstwo, przerabienie mózgu na jakąś ideologię Dmowskiego, który zrobił się rosyjską carską marionetką i swoje te pseudonacjonalistyczne hasła ogłaszał tam w Europie, w Polsce, ale na samym dziele, naprawdę to wygląda po innemu. I Polacy powinni popatrzeć to też innego kontu. Jak co Polska, Polacy, wielka nacja, to dlaczego ona cała zależna od Niemiec, lub wyjeżdża na pracę, ekonomika zależna od wszystkich. Sami oni nie mogą wjechać z powrotem do Polski i stworzyć jak Japończycy, jak ci sami Niemcy lub Anglosaksonczycy, zrobić swoją potęgę i militarną, i ekonomiczną. Nie, tylko bla-bla-bla i sranie w kąt i bieganie во Вроцлавском рынку и кшучение, маскотки и нит. А за них приливаем кровь украинцы, а они называем украинцев бедаки, эмигранты приехали, курды, я пердели. Ну, или ж того говна в голове. Як с ним вальшить? Яким словом христианским еще вплывать, чтобы того говна поляков десь поджалося, и чтобы они зачали на деле робить чем великом нациям, не то, что там мацарство, хотя бы великом христианском, правдивым, не превротным, не хором нациям, на пол левацком, на пол ойнеровском, на пол неведомо якого походзения идеологичного.